Сквер – звільнення міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. Саме тут сьогодні відкрили пункт обігріву для безхатченків. Щойно сюди прийшов Сергій Єрмолаєв. 55-річний чоловік майже 8 років тому опинився на вулиці. Постійної роботи знайти не зміг. Подекуди підробляє електромонтажником. Розповідає, власного житла немає, а на зйомне не вистачає заробітку. До намету зайшов після роботи, аби погрітися та випити чаю. Нормально, прилічно, по крайній мірі. Нормально, пристойно, принаймні тепло і прибрано. Петро Черновський 10 років тому приїхав до Миколаєва на заробітки. Потім лишився без роботи і загубив паспорт. Відтоді заробляє на життя збором макулатури та пляшок. Ночує переважно у посадках або підвалах. Говорить, взимку життя ускладнюється, зігрітися майже ніде. Про пункт обігріву дізнався від знайомого. Прийшов, щоб звернутися по допомогу. Хоче відновити документи. Паспорт відновити, я буду отримати якусь пенсію, бо 10 років живу без пенсії. Пункт обігріву відкрила громадська організація «Християнська місія Нове життя», яка заснувала аналогічні заклади у Києві та Одесі. Площа намету майже 100 квадратних метрів. Тут можна розмістити сотню людей, говорить керівник соціального проєкту Володимир Тимошенко. Всередині – столи та лави, 6 обігрівачів, 2 великі електрочайники. Охочих поїтимуть чаєм. Також волонтери привозитимуть вечерю. Біля намету – біовбиральня. Десь о пів на сьому буде вечеря, кожного дня ми надаємо вечерю. Це переважно це перше блюдо, це гаряче перше блюдо. Це те, що необхідно таким людям, те, що вони, ну, в чому вони нуждаються. Спальних місць у наметі немає. Призначення пункту – дати нужденним цілодобову можливість зігрітися, каже Володимир Тимошенко. Крім того, тут можна отримати одяг або домедичну допомогу. 60 волонтерів працюватимуть у 2 зміни. Окрім згаданого, допомагатимуть безхатченкам реінтегруватися. Волонтери будуть працювати і... Волонтери працюють по всім пунктам обігріву. Вони серед іншого з'ясовують причину, йдуть на контакт. Тому що на вулиці бездомні не зовсім відкриваються. А вночі, особливо коли холодно, їм надаєш гарячий чай, суп, вони починають відкриватися, розповідають про свої проблеми. Насправді не всі бездомні люди обирають такий спосіб життя. Вони опинилися у таких життєвих обставинах з різних причин. Завдання волонтерів – надати максимальну допомогу, щоб людина залишила вулицю. Кожного відвідувача реєструють. Станом на 16:00 волонтери зафіксували 9 людей. Ми пишемо їх, ну, дані, пишемо з якого міста для, і є, чи є в них флюорограма. Для чого? Для того, щоб ми зрозуміли, трошки зрозуміли взагалі кількість нужденних безхатченків. Потім, для того, щоб ми розуміли, з якого міста, чи є міграція бездомних по Україні, ми теж будемо просліджувати ці тенденції. І флюорограма для того, щоб все ж таки люди не заражали других. Громадська організація «Християнська місія Нове життя» співпрацювала з міською владою. Зокрема, пункт безкоштовно отримуватиме електроенергію. Хотіли відкрити заклад раніше, але виникли певні проблеми, сказав Федір Герасимов. Втім, чоловік впевнений, таке шатро ще тривалий період не втратить актуальності для безхатченків. Ми були готові намного раніше, но ми були готові набагато раніше, але з технічних причин нам не надали електроенергію своєчасно. Сподіваємося, що наступного року буде набагато раніше. Зараз, якщо розібратися, лютий не кінець зими, тому найважче для бездомних людей попереду. Окрім волонтерів, пункту обігріву допомагають церкви. Загалом утримання одного закладу вартує більше 300 тисяч гривень, сказав Федір Герасимов. Соцзаклад працюватиме щонайменше до кінця лютого. Чи функціонуватиме у березні, залежатиме від температури. Якщо протягом тижня не опускатиметься нижче плюс 5, шатро згорнуть до настання наступних сезонних холодів. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.